В обласному державному архіві протягом місяця діятиме виставка «Моліться люди-українці за тих, хто на передовій». У спогадах, світлинах, рукописах «Історія українського козацтва», діяльність УПА та визвольна боротьба наших сучасників із російським агресором. Приурочили її до Дня захисника України, який вперше на державному рівні відзначаємо 14 жовтня. Шухевич і Бандера поряд Юркевич і Гурняк. Мабуть, ці світлини, які на експозиції розміщені поряд, найповніше передають особливість визвольної боротьби української нації упродовж століття. Перші стояли біля витоків зародження держави, сучасне покоління продовжує відвоювати її цілісність. Відтак у День захисника України згадуємо усіх героїв. В експозиції представлені виставки, в основному оригінали документів, які зберігаються у фондах Державного архіву Тернопільської області. Це у колекції документів Служби безпеки УН на Тернопільщині, у документах фондів польської поліції, Тернопільського воєводства. Сучасні документи – це документи, які збирають працівники архіву сьогодні. І ці документи розповідають про сьогоднішніх героїв, які захищають нашу незалежність. Це добровільні подачі документів, які віддають батьки, родичі загиблих, а також тих, хто воює зараз, хто живий, але хто захищає наші рубежі. Під час відкриття виставки Ігор Олещук додав до скарбниці літературних знахідок архіву унікальне видання, яке нещодавно побачило світ. Книга пам'яті про малолітніх політв'язнів краю, книга спогадів, до якої увійшли історії 300 осіб із лав повстанської армії. Тому перед початком Другої світової війни українці хотіли активно взяти участь, щоб знову збудувати державу. З цією метою було створено два курені в складі німецької армії під кодовою назвою «Нахтигаль» і «Роланд», які повинні послужити були основою повстанської армії. Також саме була підготовлена група на чолі з нашим земляком Ярославом Стецьком, яке в перший день 30 червня, коли німці звільнили Львів, проголосили незалежну Україну. Звичайно, нацистська Німеччина сприйняла це дуже вороже, і вже через тиждень почалися, арештували весь тимчасовий провод, і почалися масові арешти організації Української націоналістської революційної. І, звичайно, оунівці зібрались на свій з'їзд і почали творити проти Німеччини повстанську армію спочатку на Волині. І фактично повстанська армія воювала проти двох імперій на протязі більше 10 років. Скоро рік, як Петро Гурняк втратив дорогого сина. 19 жовтня 2014 року біля Бахмутки помер Віктор. Відомий журналіст, пластун, волонтер-доброволець. За станом здоров'я він міг не йти на фронт, але записався у добровольці. Помер із прапором на грудях. Він вивіз 63 чоловіки поранених, 80-ту, 93-ї бригади він вивозив. Туди віз як волонтер, а назад. І так, після цього попав, коли під час вивозив поранення, був обстріл гранатометний. І після того обстрілу він попав, йому куля прошила осколок під серце. І коли його хлопці роздягнули, під ним був прапор. Війна у Христини Юркевич забрала коханого чоловіка, товариша, її опору і надію. Приємно, каже, що сьогодні на державному рівні відзначають пам'ять українських захисників. Однак буває навпаки, що через неуважність чиновників біль буває сильнішою. Буквально за три тижні до річниці загибелі мого чоловіка прийшла повістка до батьків за Пропоською і безпосередньо, це був шок, це було взагалі, нам дуже важко було зрозуміти, як так, що перший чоловік, який загинув безпосередньо в Тернополі, не пам'ятати, не цінувати. І, знаєте, кожна людина починає з себе. На жаль, бачу, деякі люди не міняються, і треба робити все для того, щоб навіть з'явилися більш свідомі люди, які дякувати Богу, що є волонтери, дякувати Богу, що є хлопці, які на передові, дякувати Богу, що є свідомі люди. Але, на жаль, їх є замало, як показує теперішній час. Треба все робити для того, щоб вони з'явилися більшість. Переглянути експозиції і у такий спосіб шанувати пам'ять героїв можна буде протягом місяця.